що концерту хочеться з вами поділитися своїми емоціями, бо коли я була зовсім маленькою, я завжди думала, що Україна така ось дівчина, молода, прекрасна, як я. Ось чогось мені так думалось. Думала, що це як ми людина. Я завжди думала, що ж би я сказала Україні, коли б я її зустріла, так? Я би сказала, яка ти у нас талановита, яка ти у нас прекрасна, яка ти у нас дивовижно гарна, яка ти у нас малозвучна. А потім я собі думала, що б Україна сказала мені. І одного разу мені просто прийшли слова, які я записала, і ті слова завжди поруч зі мною. Тому послухайте трішки відповідь України нам. Моє ім'я – Україна. І мене багато топтали. Але завжди знаходились герої, які захищали. В очах моїх був і холод, і голод, і страх. Коли народ мій у крові потопав. Ти не знаєш, як боліла моя душа. Але в миті, коли щасливий ти, щаслива і я. Брудом поливають мене, закидують сміттям. Та найгірше не це. Мова вмирає моя. Але жовті ще мої поля. І небо наді мною голубе. Ще не вмерла я, чуєш? Не вмерла я. Але у ворога в руках я як незахищене дитя. Мені потрібен ти. Лиш тобі моє життя. І я вкотре з колін для тебе стану, бо велику силу в твоїй єдності я бачу. Слава Україні! Так, щойно пролунав гімн України. Був концерт у виконанні військового оркестру. Авторська, всі, як завжди, гарно, прекрасно, чудово. Дивіться, отут гортензії розквітли. Та чому отут вже розквітли? А в обідню пору, звичайно ж, спеку, не так багато людей у центрі міста. В основному хіба ті, хто з концерту розходиться.
Пройдемо трохи до вулиці Хволі, пану повернемо на вулицю Хволі. А я так думаю. Там гавіцентр, бачите, сьогодні теж не будується. Але взагалі кажуть, він будується. На відміну від торгового центру парк. Костел, троянди. Іван Павло ІІ. Вулиця Хволя. Праворуч шайба. Цікаво, чи навіть автомобіль замаяний на зелені свят. Зліворуч, ми казали, був магазин, зараз буде щось інше. Ми йдемо в напрямку готелю «Весна», в напрямку сходів, які водять до бювету. А, вже видно весну, і видно. І видно підйом аж туди до гори, до Рубіна, до Янтаря. А, і зверніть увагу на оцей будинок, який ви бачите по центру. Скоро ви його не побачите. Ну, так мені видається принаймні. А, Віла Олімпія.